Всіх щиро вітаю! Маленьке спізнення, але повірте, це не маленьке, яке могло по факту бути. І так, сьогодні в нас не середа, сьогодні в нас неділя, як ви помітили. І, звісно, до мене буде до вас величезне прохання. Прохання полягає в тому, що, будь ласка, напишіть, навіть якщо ви дивитесь просто в записі це відео, який день зручніше для вас приділяти увагу саме перегляду такому відео. Чи це середа, чи це четвер, чи це п'ятниця, субота, можливо, ні, або неділя. Тому що коли ми говоримо в будні дні, відверто важко дуже організуватися, тому що багато робочих питань, є відрядження і так далі. Саме по цій причині ми зараз зустрічаємось з вами в неділю. Як ви побачили, тема сухі, червоні, з України 100-200 гривень. Я вирішив цю категорію, як то кажуть, закрити остаточно з точки зору аналізу, тому що запити є, я, як то кажуть, виконував. Єдине, що вам відверто скажу, я зустрів величезний супротив з точки зору знаходження червоних сухих вин з України, саме, повторюсь, сухих, тому що, як виявилося, якщо ми говоримо про червоні, то в цій ціновій категорії дуже багато солодких, а червоних суттєво менше. І, по-перше, я завжди це роблю виключно в офлайн-магазинах, тобто не онлайн. Поясню чому, тому що мене запитують мої підписники, чому не можна купити онлайн, замовити і все. Дуже все, як то кажуть, просто, тому що я, вибираючи вино, знаючи, що ротація цих напоїв, загалом ми коли маємо тему з самим, як то кажуть, базовими винами, для них поняття свіжості – це дуже важлива складова, навіть з червоними. Тому, купляючи червоний, маючи дві пляшки поруч одного, наприклад, того самого виробника, але є дата свіжішого розливу, наприклад, там цей рік або минулий рік, я оберу цей рік. Чому? Тому що я буду мати, так би мовити, гарантію трохи більш якіснішого напою. Окей, дивіться, що ми змінили. Перше, ви бачите пляшки, які крутяться, і ви не бачите фольги, а бачите отакі гарненькі мішечки. Це дозволить мені, одягнувши маску, розмістити в мішечок під певним номером, який в даному випадку бачите тільки ви, і вам може бути цікавіше, як конкретно я описую конкретне вино, яке ви знаєте, що я описую, а я не знаю, бо я це зробив сліпу. Таким чином, я спробую, як то кажуть, від вас відтримати фідбек, чи подобається такий формат, який я вам озвучив, чи старий, де я спочатку все закрив, всі вина, дегустую абсолютно наосліп, в тому числі ви, а далі я вже відкриваю, і тоді, як то кажуть, відбувається оце відкриття інтриги. Давайте, щоб не затримувати вас, і нас, і всіх, як то кажуть, до гарного життя, давайте я це зроблю. Я, повторюсь, накриваю маску, обираю хаотичним методом, що буде номер 1, а далі ви вже будете для себе їх бачити. Отже, я починаю. Це буде у нас позиція номер 1. Я не бачу, що це, щоб вам прокоментувати, але... Так. Це буде позиція номер 2. Так як я це роблю вперше, звісно, це не буде в якійсь мірі ідеально. Головне, щоб мій барабан не дав збій. Що це ви бачите? Зовсім трохи залишилось. Ви можете собі записати. Трохи більше часу у нас бере такий формат, щоб ви могли побачити, що це таке. Але... Так. Так. Здається, вже все, бо мені, по-перше, дуже жарко. По-друге, у нас залишилась одна позиція. Що це ви бачите самі? Що це тут?
ви бачите самі. Ну що, начебто стало трохи зрозуміло для вас. Поїхали? Так, так. Для чого я знову кладу? А щоб цікаво було, щось крутилося, щось вам було видно. І перший номер десь його. Давайте його всередину покладу, все рівно не розумію, що там є. Дегустую. Починаю. Так, ну що, я навіть якийсь можу майже робити це всліпу. Давайте так, щоб це було органічніше. Я взяв цю пляшку, я не знаю, що це за цифра, ви цю цифру бачите. Можливо, навіть бачите пляшку. Я її відкорковую. Так. Я, до речі, вже дуже багато годин. О, це звичка така. Я дуже, до речі, багато годин вже не їв, тому що таким чином, ви розумієте, що це дає можливість краще в тонусі тримати рецептор. Так, є. Я не знаю, який тут номер, але я його покладу ось сюди. Ось так. Ну що, роблю все так, знаєте, як то кажуть, на ходу. Прозорість. Прозорість – це коли я бачу оці літери, які зараз написані. Воно абсолютно кристально чисте. Колір. От тепер трохи вашої уваги. Колір в червоному віні. Нагадаю, в білому він з часом темнішає, а в червоному з часом вино світлішає. Тому що є багато речей, особливо антоціанів та танінів, які випадають в осад. І в нас будуть 4 складові кольору. Це пурпуровий, рубіновий, гранатовий та цегляний. Коли ми говоримо про пурпурове вино, знову ж таки, ми говоримо про 95% випадків. Є завжди 5%, так би мовити, виключення. Коли ми говоримо про пурпурове вино, воно максимально молоде. Його, мовно кажучи, зробили там 3, 4, 5, максимум 6 місяців назад. Є, звісно, сорти винограду, які апріорі є з більш проявленим фактом пурпуровості. Вони навіть в річному, 1,5-річному віці можуть бачити, відображати пурпуровий колір. Але в будь-якому випадку еволюція така, що після пурпурового цей колір перетворюється на рубіновий. Що таке рубін? Ну, напевно, найцікавіший рубін – це з Південно-Африканської Республіки. Щоб його подивитися, він такий яскравий, живий, але не настільки фіолетовий. Тому що пурпуровий такий, маєте, фіолетовий відтінок в прямому розумінні цього слова. Порфір. Порфір – це, я повернуся знову на опис пурпурного. Порфір – це, я не пригадую точно гори, як звуться в Єгипті, гірський хребет. І ось там якраз добували оцей граніт порфір, кольору порфір. Якщо ви побачите, до речі, багато єгипетських саркофагів в музеях, то вони з такого кольору порфір. Тобто він трохи, повторюсь, фіолетовий. Далі йде рубіновий, ми про нього вже розглянули. Після рубінового йде гранатовий. І я вам скажу так, якщо перед вами взірець 13% і вище, завжди шукайте його час споживання в стані гранатового. Чому? Тому що це як людина, яка дозріла, яка іще фізичними, як то кажуть, м'язами може посперечатись, в тому числі гарно працює мозок, і таким чином цей досвід дозволяє про себе максимально розкрити. Ось це саме вино в гранатовому кольорі є настільки потужним, ефектним, тим, який про себе говорить. Ну і на завершення це цегляний. Це, звісно, якби ви розумієте, що вино, яке йде на спад. Тут треба, знову ж таки, дивитися технологію, але 95% вин – це вина, які вже мають дуже ярко виражену теоретичну ароматику, але при цьому не втратили цю свіжість, цю, знаєте, навіть, до речі, шкода, що цей назірець підпадає під багато тексту. Навіть якщо ви будете, для прикладу, ми беремо у вина колір рубіновий, і ви відчуваєте там класну смородину. Знайте, ви її відчуваєте в свіжому стані, той, який на кусті зараз. Тобто кущ дозрів, ви його зриваєте, цю смородину. В гранатовому кольорі ви будете відчувати цю саму смородину, але вона буде в стані варення, тобто такого підвяленого, чогось такого увареного і так далі. Ну і далі йде в нас, повторюсь, цегляний відтінок.
вона вже там буде трансформована в більш складні аромати, ті третичні, які розвиваються з часом витримки. Окей, до речі, ви пишіть свої там коменти, я обов'язково прочитаю. Давайте почну робити те, ради чого ми зібралися. І так, по кольору ми вияснили? Ні, не вияснили. Кольор у нас тут чистий гранат. Консистенція. Треба було мені спочатку збовтати, а потім вже спілкуватися. Ви знаєте, хто пригадує білі вина, я там дуже цей крок перескакував, але тут у нас достатньо щільне. Оцінка аромату, його інтенсивність, наскільки воно інтенсивне. Я б навіть сказав, ви знаєте, навіть сказав би інтенсивне. Це дивно для червоних вин. Складність – це скільки груп ароматів. Це можуть бути квіткові, фруктові, трав'яні, ароматичні трави, пряні, мінеральні, тваринні, смажені, ефірні і різні. Тобто стільки багато груп ароматів. Дуже чітка фруктова. Фрукти червоні, солодкі, а квіти такі трошки сушені. Тобто в даному випадку квіткова та фруктова. І складність у нас достатньо складне. Інтенсивність є. Якість, ви знаєте, щодо якості, чисте. Якість – це чистота аромату. Я б сказав, добре. Далі по смаку. Достатньо спиртуозне. Поліалкоголь слабкої м'якості. Кислотність. Ще разочок. Слини є достатньо свіже, навіть сказав би. Танінність достатньо терпке. Час пішов йому на користь. Мінерали слабомінеральне. Баланс. Ви знаєте, мені трохи не вистачає тої частини, яку ми називаємо свіжості. Тобто або мінералів, або трохи танінів, тому що алкоголь гарно зігріває, тобто вино достатньо збалансоване. Інтенсивність смаку. Достатньо інтенсивне. Після смак слабої стійкості. Було б більше мінералів, було б більша стійкість. Якість достатньо добра. Мені ароматика краще сподобалася. Тіло. Тільне, як для червоного. Вік в даному випадку готове. І переходить на стадію зрілого. Тобто я б його по факту, маючи ці характеристики, не тримав. Я б його споживав вже зараз, не дивлячись на те, що це апріорі досить слабкий взірець. І достатньо гармонійне. Повторюсь, ароматика мені сподобалась краще. По балам останній штрих. Нормальне, звичайне вино. 83 бали спокійно можна. Давайте так, 84. 84. Поясню чому. Його, на мою думку, витягнула та складова, що він є максимально тим, який переходить вже на стадію зрілого, тому, можливо, трохи цікавіше. Окей. Я не знаю, де що, нагадаю, тому я собі дозволю вже маску не одягати. Пишіть запитання. Я тут клацну, що стосується кольору, окей. Нагадаю, що я виставляю оцінки по 100-бальній шкалі. Мій досвід мені дозволяє це робити закритими очима, тому що був, по-перше, учасником багатьох дегустаційних конкурсів, і як практика показала, це в мене дуже гарно виходить. Чому? Ви прочитаєте потім про це на сайті, який буде зватися «Шалений ніс». Так, ну що, наступний взірець. Коли не бачиш, що ріжеш ножом, то ви розумієте, що це зробити важче. До речі,
А у вас є завжди можливість стати спонсором каналу. Для прикладу, перша сходинка – це половинка, це 50 гривень в місяць. Це, умовно кажучи, якихось зовсім смішних коштів це буде коштувати на рік. І таким чином ви отримаєте додаткові плюшки, і це дозволить вам можливість краще розбиратися у війні і більше економити коштів. Так. Так, де у нас тут зовнішнє? Десь тут. Є. Так, поїхали. Взірець номер 2. О, це молодший кольор, це зовсім суттєво відрізняється. Також кристально чисте. І що стосується кольору, це чистий рубін. Чистий рубін. Тобто це максимально свіжий взірець. Я не знаю, що це, якого року. Так. По консистенції. Взагалі-то треба чекати 45-60 секунд. 45-60 секунд. Це не настільки буде принципово конкретно в цих винах, тому що вони всі апріорі. Тут, до речі, невідомо відсоток алкоголю. Він, ви знаєте, цей жест туди-сюди, великий зазор. Так. Давайте скажемо трохи щільне. Далі інтенсивність аромату. Я знаю, що це за сорт. Окей, поїхали. Достатньо інтенсивне. Тобто попереднє мені здалося трохи інтенсивніше. Хоча, ви знаєте, воно на такій межі стоїть, що хай це чинник. Окей, давайте ще раз спробуємо. Ні. Достатньо інтенсивне, достатньо. Так, складність ароматики. Тобто в нас тут є чітко такі фіолетові квіти, ці квітучі наразі фрукти. Сливка червоного кольору. Дуже, до речі, завжди маленький секрет. Якщо відчуваєте, наприклад, сливи, їх багато є різних видів, то в червоному віні це буде червона слива, точно не біла. А в білому віні якраз буде біла. Достатньо складне. Тобто немає щось те, яке дозволяє отримати цьому вину щось типу ефект вау якийсь. Якість добра. І так само квіткова і фруктова. Тобто, важливо, було б дивно щось отримати від цього особливе. По смаку. Сухе. Легке. Поліалкоголь слабої м'якості. Кислотність трохи. Достатньо свіже. Я б навіть на одну сходинку більше все-таки дав по зрівнянню з попереднім зірцем. Сказати повністю свіже. Давайте все-таки свіжими скажемо. По терпкості достатньо терпке. Мінерали. Ви знаєте, і що стосується мінералів, окей, слабої мінеральності. Баланс, це вино збалансоване. Збалансоване, воно не має цього домінуючого аспекту алкоголю. Це говорить про те, що в нього кислотності могло бути трохи більше. Танінів. Ви знаєте, в нього танінів більше. Я б тоді сказав, що воно, окей, не дотягує до терпкого, але повірте, на одну сходинку точно більше, ніж у попередньому. Але і так категорія достатньо терпке, тому що у нас тільки 5 сходинок є. Інтенсивність смаку достатньо інтенсивне. Після смак достатньої стійкості. Якість смаку добра. От прям добра, воно краще, ніж попереднє. Тіло цільне. Вік
однозначно готове, причому така, знаєте, рання стадія готового. Якщо в попередньому воно вже заходило на стадію зрілого, то тут готове. Яке краще пити, це вибирати вам, що вам краще сподобається. Гармонія гармонійна. Тобто візуальна складова відповідає тій, яка внутрі. Мені так попередній зірець був перший зайшов, що якби маючи зараз можливість, я би попередньому поклав 83 на 84, а цьому 84. Тому я з вашого дозволу тут кладу 84, а попередній по факту я би зробив на сходинку менше, тому що він мене підкупив а-ля своєю більш готовістю. Але так, як я вже написав, я не буду міняти. І загалом хочу сказати, так би мовити, погрішність в одному балі, вона, звісно, допускається. Окей. Тому що тут конкретний 84+. Їдемо далі. Що нам час каже? Нормально все, йдемо. Пишіть свої запитання. До речі, запитання. А можливо, вони у вас вже є, тож я таким чином подивлюся їх. Так. Ну, окей, не буду зараз витрачати час. Візьмемо цей взірець, той, який був номер 1. Я не розумію, що там всередині, але щоб барабан був рівний, то ось хай так буде. Все-таки я думаю, що першому взірцю я дам 83 бали. Тому що на ході дегустації ви напишете потім, чи добре це міняти, чи не добре. Ну, це досить немала оцінка, яку він отримав. Так. Що ж тут у нас буде? Я трохи так похабно наливаю, але... Так. Ну що, давайте почнемо. Тоже молодняк в келиху. Кристально чисте. Колір пурпуровий, рубіновий чи гранатовий. Точно рубін. Я б вам показав на камеру, як це виглядає. Але це буде потребувати дуже багато часу і боюсь, що не буде настільки корисно, як ми вважаємо це. Консистенція трохи щільне. Інтенсивність аромату. Достатньо інтенсивне. Складність. Складність. Болгарський перець. І квіткова нота. Тобто достатньо складне. А по ароматиці тут фрукти пішли геть, залишились квіткові овочеві. Тобто у нас квіти та овочі. Скоріше за все, це кабернешка. Подивимось потім, коли відкриємо. Номер 1 запишіть собі. Я допускаю, що це каберне савіньон. Ну, у нас величезна, у нас всього 2 мерло, а інші каберне савіньони, тому, як то кажуть, влучити буде легко. Так. Якість. Якість аромату, наскільки вона чиста. Це гарно. Ви знаєте, я поки що стосується цих аспектів, тобто немає якоїсь такої савдепії в ароматі і в смаку, чесно кажучи, не було. Похвалив. В якості смаку не все добре. Легке. Поліалкоголь. Слабкої м'якості. Кислотність. Достатньо свіже.
Але це не так кислотність, яку хочеться. Таніни. Злегка терпке. Мінерали слабомінеральні. Баланс в даному випадку достатньо збалансований. Не вистачає більше м'яких речовин. Жорсткі речовини це таніни, а мінерали та кислота вони домінують. Тобто воно таке трошки пустеньке. Інтенсивність смаку слабкої інтенсивності. Післясмак слабкої стійкості. Якість смаку. Ще раз на всяк випадок. Перше вино буде з помірною якістю. Воно є нетипове в смаку, воно не до кінця чисте. Якщо ви будете оцінювати, наприклад, коштовний камінь, він вам відображає не до кінця якість, таку чистоту. От цей зірець він до цього відноситься. Тіло. Тільне. Вік. Готове. Гармонія. Достатньо гармонійна. По балам 81. Так не має бути. Я не знаю, що це. Але буває. Поки що є аутсайдер. Аутсайдер? Здається, правильно сказав. Окей. Не закриваю, просто беру. Не знаю, що це. Так, мені вам треба сказати коментар, з чим пасують вина потім. Якщо не забуду, то скажу. Насправді це вина, які, знаєте, щодо гастрономії, це не про них. Чому? Ні, їх, звісно, можна поєднувати, але вони досить слабкі, досить такі простенькі. Так, вони до м'яса підійдуть. Для мене це вино на природу, от чесно вам скажу. Коли от прям зовсім дуже величезна компанія, там чоловік так декілька десятків, коли треба зекономити по бюджету, коли просто важливо в даному випадку, особливо для молоді, як я їх купляв, а молодь ходила, школу закінчили, таким чином ходила щось по магазинах, обирала собі. Оце для них. Тобто випали, отримали ефект сп'яніння. А по гастрономії я не знаю, треба м'ясо, звісно, можна. Так, щось я не розумію, де. Ага, все, окей. Так, колір. Я пропоную так завжди, знаєте, краще випити не раз в тиждень вина, а раз в 2 тижні, але купити зовсім іншої цінової категорії і все. Ох, слухайте, це саме інтенсивне в кольорі. Номер 4 зірець. Кристально чист. Це він в мене номер 4. Я не пам'ятаю, що там на мішечку написано. Але по кольору я вам скажу, це такий, ну такий прям гранат, який переходить, я б навіть сказав, не гранат, вибачте, а рубін, який переходить в гранат, причому гранатовий. Гранатовий все-таки. Він більше тяготіє туди, роблю якусь певну знижку, але колір прям вау. Мене збуджує такий колір. Так. І щільність одразу відображається. У нас більш перед нами концентроване, це моє припущення, поки з того, що я бачу. По факту, я б сказав, що воно достатньо щільне. Далі інтенсивність. Інтенсивність аромату. Слухайте, я не знаю, що це, але це щось інтенсивне. Так, якість аромату. Слухайте, я прям в очікуванні. По якості. Тут добра, зовсім добра. По дескрипторам. Слухайте, такий класний аромат. Я б вам з задоволенням передав ці враження. Квіти так. І фруктова. Причому фруктова, я не знаю, як вони звуться зараз. Перше, що, як в дитинстві назвав, яфини. Яфини – це ягідки, які в горах ростуть, знаєте, яких збирають такими вилами з кустів. Це де вже чагарники зверху, де дерев навіть не росте.
Не хочу на російській виговорювати. Слухайте, тут знаєте, що натяки, які йдуть? На ефірну ноту. Ефірна, тут прям, давайте так, квіткова, фруктова і ефірна. Я зовсім не очікував. Що стосується складності, це складне вино. Це складне вино. В цій ціновій категорії я не знаю, що це. Або це лідер, який знаходиться на межі іншої цінової категорії. Ну я б свого досвіду таке вино ще... Давайте вже завершуй тоді свої враження. Сухе. Алкоголь. Достатньо спиртуозне. Поліалкоголь. Достатньо м'яке. Кислотність. Кислотність, таніни, мінерали. Достатньо свіже, терпке, слабомінеральне. Баланс бомба. Збалансоване. Інтенсивність смаку. Ну прям достатньо інтенсивне плюс, чесно. Після смак достатньої стійкості. Якість смаку. Ну, добра, навіть сумніву нема. Тіло тільне. Вік готове. І тут, коли я дійшов до віку, скажу вам, я б його взяв, ну прям так, щоб типу, це було там кращий його прояв, що стосується його життя, його потенціалу, всіх чинників, я б 6-12 місяців ще його витримав. Ну, без перебільшення. Воно зайде в зону іще більш гранатового відтінку, з'являться в ньому більш такі уварені ноти тих же фруктів, більш такі підвялені якісь аспекти, можливо, навіть десь на горизонті намалюється трохи тютюн, трохи і більше ефірної складової. Ну це буде реально взірець, я не знаю, що це, але поки що це мій лідер. Так, гармонічне. Що стосується балів, тут 85 кладемо чітко, чесно. Браво! Якщо в такій ціновій категорії ми маємо таке вино, їдемо далі. Питання? Чи є питання? Так, давайте з питаннями. Може якраз у вас захочеться відчути розуміння паузи. Так, кажуть, сліпу дегустацію Віталій Ковач проводить. Давайте тоді подивимось. Так, коментарі. Чат. Дивляться 18 чоловік і ніхто не пише. Їдемо далі. Є. Я, напевно, не там подивився. По-любому хтось пише. Так. Чому я це почав робити? Дуже все просто. Я знімаю огляди, я б купив кожного тижня, ви знаєте, зараз був цікавий огляд по новусу, який 40% зробив на все. І я бачу одне й те саме. Люди приходять на полицю, вони не знають, що обрати, вони розгублені, вони не знають, чи вартує за це там переплатити зайві, називаємо це 40 гривень, чи не вартує. Тому для того, щоб полегшити час, які ви витрачаєте на купівлю вина, і гроші, які ви витрачаєте, я буду просто робити свою роботу, ту, яку знаю найкраще, класти вино оцінки, ви на них орієнтуватись, куплятись і економити час та гроші. Це дуже важлива складова сучасного життя. Так,
Тут теж досить інтенсивна кольорова гама. Вино є прозоре. По кольору воно є гранат, як і попереднє. Консистенція. Завжди нам на неї треба трохи більше часу. Цікаве. Достатньо щільне. Так, інтенсивність ароматики. Якась така нетипова ароматика, така занадто вона. Ну прям така чиста, така класна, що я таке в житті не зустрічав. От тупо варення в чистому вигляді. Така мармеладка, окей. Давайте я так скажу. Інтенсивне. Думки погані лізуть в голову, але так, і ми на ароматі. Складність визначає кількість дескрипторів. Ну, знаєте, я не відчуваю тут квіт, я відчуваю тільки фрукти. Не подобається мені така. Я не можу зрозуміти, що це за варення, яке я відчував, вдома їв. Знаєте, щось таке, як сливовий мармелад, оцей такий, знаєте, причому тих, знаєте, радянських часів, така чиста слива. Знаєте, колись було це яблучне варення, тільки воно не мармелад прямо називався, яблучний мармелад, а це сливовий. Занадто воно кристально чисте, однобоке і нічого більшого немає. Давайте так. Слабої складності. І в даному випадку скажу, що воно фруктове. Тобто я не відчуваю квіти чи щось інше. І по якості точно не скажу, що воно добре, скажу достатньо добре, бо мені не подобається ця нота в вині. Не подобається. Я скажу навіть недостатньо добре, а помірно. Вибачте. Чому? Чому? Я визначаю на даному етапі типовість аромату вина. Маю підсказку, що це або каберне, або мерло, бо в мене інших вин більше не було. Ні, я скажу в даному випадку, вибачте, помірно. В теорії 15% інших сортів винограду можуть додати, якщо вони регулюються з європейським законодавством. Але щось мені воно таке. Так, сухе, легке, поліалколь слабкої м'якості, кислотність трохи свіже, таніни злегка терпке, мінерали слабомінеральне, баланс. Збалансоване. Інтенсивність смаку. По танінам скажу, давайте все-таки не злегка терпке, достатньо терпке. Відчуваю їх. Інтенсивність смаку. Слабкої інтенсивності. Післясмак слабої стійкості. Якість смаку.
Я танінність відчуваю і більше нічого. Я б не сказав, що якість смаку вона є. Вагаюсь між помірною і достатньо доброю. Окей. Кладу достатньо добре. У мене більше до ароматики тут питань, ніж до смаку. Тіло тільне, вік в даному випадку готове. В класичному розумінні я б цьому вину дав начебто трохи більше постояти, щоб ці таніни стали менш такими випуклими по зрівнянню з іншими аспектами смаку. Але просто тут, окрім цього, нічого немає. Тому, витримавши більший час, таніни підуть трохи геть, і результат буде дуже плоске і звичайне вино. Тому у мене всякі такі нездорові думки йдуть щодо цього взірця. Не знаю. Напишіть потім свій коментар, або виробник напише, як то кажуть, якісь речі, які запевнять про щось інше. Наскільки візуальна складова відповідає ароматичній і ароматична смаковій, це у нас гармонія, скажу, достатньо гармонійна. У мене більше питань до ароматики. По балам. Не знаю. От смаку в ароматі в мене цей відштовхуючий аспект. Думаю, на рахунок 81. Я не готовий більше дати. Це якийсь щось, я не хочу, назвемо це при якомусь розумінні, ризикувати з точки зору, що це таке, бо мені воно не навіює аспект типовості. Так, що у нас там? Йдемо все по плану, 5 хвилин маємо завершити. Цінова категорія, я буду писати, якщо ви побачили, я потім розміщую в сторіс, називаємо це малюнок, картинку, скріншот того, що було, скільки коштувало, яку оцінку отримало. А якщо ви хочете більш детальний опис той, який я тут нотую, то ставайте спонсором YouTube каналу. Пакету стандарт, це, я чесно навіть не пригадую, це там 150 гривень в місяць, напевно, і ви будете мати доступ до файлу, який буде вам демонструвати ці всі речі в більш розгорнутому форматі. Так, ну що. Так. Так, я зап'ю води. З попереднього залишилось таке відчуття, знаєте, якоїсь чорноплідної горобини всередині в роті. Так, прозорість. Все добре. Воно є кристально чистим. Колір. Рубін, але через 3 місяці-6 місяців буде більш гранатовий відтінок домінувати. Консистенція. О, тут щось малюється. Да. Тут можна навіть не чекати, достатньо щільне. Чому я не чекаю про щільне, бо потім розповім. Так, інтенсивність аромату. Типова кабернешка болгарським перцем. Інтенсивне. Мене, до речі, інтенсивність аромату у всіх здивувала. Якість аромату добра. Так, що тут є? Овочева нота. І квіткова. Тут є квіткова і овочева. Воно є достатньо складним. Достатньо складним.
Сухе. Легке. Поліалколь слабкої м'якості. Ви питаєте, що, наприклад, багато слабкої м'якості. Вина не бачили дубової діжки. Це вина, які витримувалися виключно, умовно витримувалися в стальних ємностях, тобто в нейтральних, точніше, ємностях. Я не знаю, можливо, це і бетон або нержавійка. Тому тут не може бути поліалкоголів високого формату. Кислотність. Достатньо свіже. Таніни терпке. Мінерали слабомінеральні. Баланс. Збалансоване. Інтенсивність смаку. Достатньо інтенсивне. Післясмак. Достатньої стійкості, ви знаєте? Досить такий він. Ну і тут типова ця ароматика, ну, смаковий портрет вина. Якість смаку. Добра. Тіло тільне. Вік готове. Гармонія гармонійне. І що стосується балів, думаю, 3 чи 4. 4. 4. Ми ж домовились, похибка 1 бал допускаємо. Ну що, прийшло найцікавіше. Найцікавіше це коли ми відкриваємо карти. І так, взірець. Це цифра, це для вас. Я не знаю, що це, тому я з вашого дозволу буду отак відкривати. Горобчики, Каберне Савіньйон. Це у нас Закарпаття від Котнара. 84 бали. Ну, такий ціновий. Воно, до речі, коштує близько десь 180 чимось гривень. Зірець номер 2, той, який 84 плюс. Шабо. 24 рік. Каберне Савіньйон. Було на, як то кажуть, півсходинки вище. Далі той зірець, який був найбільшим на той момент розчаруванням. Оріанда Каберне. Ну окей. Ну давайте відверто. 99 гривень це її начебто звичайна ціна, але насправді скажу вам, я її купив по знижці за 68 чи за 72 гривні, тому що була знижка. Уявляєте, ще на це знижка є. Тому я кажу, що ну, можна купити, щоб хоча б скляна пляшка була. Це не в обіду Оріанді, вони нормально виглядають за такі гроші. Але я маю на увазі, що це настільки дешево, що йдете на пікнік, особливо студенти. Купили ящик вина і забулись. 81 бал, ну так вийшло. Далі той, хто просто порвав мене в клочья. Це той взірець, який мене просто прям здивував. Я не знаю, що це. Піпець. Знаєте, чому так кажу? Бо Віла Тінта, хто дивився перший ефір «Шаленого носу», там був одеський чорний 22-го року, і це теж був лідер. Це ефектно. Браво, Віла Тінта. Здається, з червоними винами у вас все добре. Чи питання винограднику, чи питання винороба, але зачот. Далі те, що найбільше викликало сумніву, і мене це напрягло, особливо геоароматика є смак. Коблево Мерло. Той, який зветься резерв Мерло червоне сухе. Я пам'ятаю ваше біле вино, воно було набагато ефектніше. Тут прям не збуджує. І на завершення допускаю, що це. Це відносно новий бренд, який зветься «Вдома». Я не знаю, для мене він такий чимось теплим навіває, бо вдома. А насправді це у нас виноград Мерло. Зробила його Шабо на замовлення ексклюзивно для компанії «Розетка». Я був у них в магазині, тому вирішив придбати. Діапазон такий щось 160 гривень коштує. Ну що я вам скажу?
Непогано виступили. Розчарувало. Це, до речі, не так вже й дорого. Це 115 гривень, це, умовно кажучи, там, хай буде 99-95. Тому вони такі є. Це в даному випадку 188-189. І це 160. Це, до речі, теж, це, напевно, найдорожче. І це десь так. Я до чого веду? Ви кажете, чи вартує переплачувати? Ось вам демонстрація. За 90 гривень ви отримуєте ось таке. За 115 трошки краще, за 160 ще краще, за 180 ще краще. Тому робіть висновки. Мені здається, переплатити $1 на пляшці вина, воно вартує того. Вітаю всіх учасників. Давайте я прочитаю, що там написано. Можливо, я трохи не там читаю, де потрібно. Так, спільнота. Так. Контент. Прямі трансляції. Вже йдемо. Так, чи включу я те, що мені потрібно з точки зору. Я, здається, забув, де я можу це подивитися. Можна я? Так. Як вам зручніше? Було б цікаво, щоб ви краще рік вгадали. Немає року врожаю, окрім Шабо, 24-й рік, а інші її не пишуть, і насправді, якби був рік врожаю, було б набагато легше, але це цінова категорія ординарних, де вони по закону можуть не писати рік, тому є певна складність. Так, 9-13 пишуть, пахне лукавством. Так, добрий день, дякую за огляд. Підкажіть, якось можна всліпу зрозуміти, витримане вино чи ні? Звісно. Дайте мені, витримане де? Витримане в пляшці, витримане в нейтральній ємності, а-ля сталь або бетон, витримане в квевері, це глиняний глечик грузинського, називаємо це походження, це грубо висловлюю зараз, витримане в дубовій діжці, тобто де витримане? Витримане під повітряною подушкою, коли йде процес оксидації, звісно, можна визначити. Так, ваші рубрики реально допомагають, спасибо щиро, дуже дякую вам, чудовий формат, дякую за дегустацію бюджетних. Я старався, це було важко, це дуже приємно, бо це дешево. Я всі вина сам купляю, але це важко, бо ви плаваєте на базових чинниках. Але скажу відверто, резюмуючи цю дегустацію майже всіх зірців, я очікував гіршого, кажу відверто. Так, п'ю біле вино, але дивлюся до кінця, подивлюся, яке було четверте вино, куплю, щоб скуштувати. Формбетон. Не пийте виключно біле, пийте також червоне, можливо, трохи легше, можливо, охолоджене. Доброго вечора, дякую вам. Виявилося, що в виборі вина я 0. Людмила, не розчаровуйтесь. По-перше, ми цього навчаємо в школі сомельє. Приходьте в нас навчатися, буквально 3 місяці ви стаєте тим, ким я зараз був на сцені. Тобто, одним словом, людина, яка буде визначати вино, якість його і так. Дякую вам за цікаве відео. Добре, що я вам скажу? Час завершувати, це однозначно. Що вам потрібно зробити? Нагадаю, що під кожним відео ви можете залишати коментарі. Але я от побачив одну складову. Ті, які ви залишили в форматі прямої трансляції, YouTube їх чомусь потім прибирає. Тому відео я зараз, воно збережеться, завершиться. Напишіть своє враження про це відео. Чому? Бо наразі відбувся 3-й ефір, прямий ефір шаленого носу. А це значить, що я виберу з кожних 3 ефірів 3, так би мовити, полуфіналістів. А на 4-му ефірі, тобто на наступному ефірі, я з цих 9 осіб виберу тільки одного, кого запрошу до себе ось сюди додому на кухню, провести разом прямий ефір шаленого носу. Тому не зволікайте, це як для мене дуже, для вас, мені здається, це дуже цікава річ, для того, щоб прийняти участь у такій цікаві, як на мене, дегустації, тим паче, що пляшок багато залишається. Ми пройшли досить просту категорію, далі буде, як то кажуть, вище і вище. Що ще додати? Підписуйтесь на канал, залишайте коментар, діліться відео, тому що це дозволяє нації бути на більш високому рівні в плані розуміння всього. Повірте, якби вино – це та складова, яка підтягує нас до більш високої культурної елементу по зрівнянню, наприклад, з пивом чи горілкою. Далі, напевно, все.
На цьому буде достатньо. Ставайте спонсором каналу, тому що чим більше спонсорів, тим більше в мене в прямому розумінні можливість робити ці речі більш ефектними, тому що ви нас за 100 гривень класно, але цікаво дегустувати ви найбільш високого ешелону. З вами був Віталій Ковач. Дякую вам за те, що ви є, за те, що це вам до вподоби, а я буду, як то кажуть, вам допомагати економити час та економити ваші кошти. Пока-пока.